Індивідуальними газобалонами на Житомирщині користуються понад 100 тисяч сімей. Більша частина із них соціально незахищені і проживають у сільській місцевості. Зокрема, Валентина Кучер у селі Млинище живе понад 30 років. Увесь цей час її родина користується скрапленим газом. І хоча у деяких сусідів є газовідведення, її родина не може дозволити собі таку розкіш. Адже, аби підвести централізоване газопостачання, доведеться заплатити понад 20 тисяч гривень, каже жінка. Тому усі 30 років на її кухні їжу готують з допомогою газу з індивідуального балона. Балонним газом користуюся. Такого я не маю змоги провести, бо на 1000 гривень пенсія не дозволить мені ніколи провести. Доставка нам регулярна, заказуємо, ми даємо заявки на газову і зразу ж на той день, ну, може, на другий день, ну, завжди є. Раніше аукціони проводились раз на місяць. Підприємства закуповували газ за пільговою ціною, аби згодом постачати його населенню. Втім, останні два місяці такі торги не проводяться, і запаси скрапленого газу почали закінчуватись. Для прикладу, для повного забезпечення споживачів лише Житомирської області потреба закупівлі скрапленого газу становить 440 тонн. А сьогодні на підприємстві лишилось газу на кілька днів. І якщо торги не відбудуться найближчим часом, газовикам доведеться закуповувати газ за комерційною ціною. Тоді його вартість для населення складатиме від 320 до 350 гривень за балон. Тому газовики закликають уряд та керівництво держави терміново розглянути це питання і провести відповідні аукціони. Ні, така ціна, я не куплю його, напевно, бо ж не буде за що мені жити. Така, як пенсію я віддам, ще ліків куплю і газ, та й все, не остається жити. Зверталися з проханням, надсилали листи прем'єр-міністру, кабінет міністрів, міністру енергетики та палива, в Житомирську адміністрацію обласну, для того, щоб посприяли нам в вирішенні цього питання. Загалом в Україні понад 2,5 мільйони сімей, які користуються скрапленим газом. Більша частина із них – соціально незахищені.